На телеканалі НДК інформаційний підсумок вівторка, 5 березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Івано-Франківщина поглиблює співпрацю із Канадою. У Коломиї сталося вбивство. Російський художник Сергій Баловін живе без грошей. Про це та інше детальніше. Івано-Франківщина поглиблює співпрацю із Канадою. Цього разу до обласного центру прибула делегація з-за океану. Говорили про правопорушення в школах, проблеми із підлітками та спільну роботу правоохоронних органів і освіти. Деталі від наших журналістів. Україна плюс Канада. На Прикарпатті готується спільний для двох країн проект, у якому гості з-за кордону діляться власним досвідом з місцевими правоохоронцями та освітянами. Цей проект називається «Реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх». Іншими словами, ми поговоримо про те, як запобігти вчиненням злочинів дітьми та як уникнути їхньої асоціальної поведінки. Це та задача, яка покладена як на міліцію, так і на освітян. Задумка проста. Якщо є конфлікт в навчальному закладі, наші працівники зобов'язані прибути і його вирішити, допомогти вирішити цей конфлікт, щоб воно не було ніяких наслідків і для дітей. Я маю на увазі таких тяжких наслідків для дітей, навіть для порушення кримінального. Та, як стверджують самі освітяни, їм необхідно. Так званих важких дітей у школах достатньо. І справитися з ними самим лише педагогам не під силу. Інколи не може справитися з тими проблемами, які наразі і вирішити суто педагогічними силами. Тому безперечно, що педагогічна громадськість міста зацікавлена в співпраці, в допомозі шкільних офіцерів міліції щодо роботи правовиховної. Зі школярами працюватимуть спеціальні міліціонери – співробітники кримінальної міліції у справах дітей. Та попри те, що проект ще не діє, правоохоронці вже ходять по школах. Як у вас справи? Добре. Уроки не прогулюєте? Ні. Наталя Шкромида – оперуповноважений тої самої кримінальної міліції у справах дітей. Нині вона теж іде до однієї з місцевих шкіл. Випадки, коли у школах без міліції не обійтися, знає десятками. У нас недавно стався випадок, коли дитина самовільно залишила місце проживання. Коли дитина була знайдена, це був неповнолітній, який є учнем загальноосвітньої школи міста Івано-Франківська, він повідомив, що місце проживання він залишив у зв'язку з тим, що в нього сталися неприязні відносини з батьками. Наразі проект лише пілотний. Діятиме поки що у Івано-Франківську. Далі черга дійде і до інших шкіл краю. Наталія Фармус, Богдан Малецький, програма «Події НТК». У Коломиї сталося убивство на побутовому ґрунті. Від ножових поранень загинув 46-річний мешканець міста. Коломийські міліціонери затримали підозрюваного за гарячими слідами. Кажуть, усе відбувалося за традиційним сценарієм. Зустрілися, випили, посварилися. Деталі цього надзвичайного випадку дізнавалася Галина Досин. 1 березня близько 6 години вечора мешканець Коломиї завітав до двоюрідного брата на вулицю Вишневу. Двері до хати були відчинені. Чоловік запідозрив недобре. Далі зайшов у будинок. В одній з кімнат він побачив страшну картину. На підлозі у калюжі крові лежав його 46-річний брат, а біля того – закривавлений ніж. Шокований чоловік одразу ж викликав міліцію. На місце пригоди негайно була направлена посилена слідчо-оперативна група, виїхало керівництво МВС в області, керівництво міського відділу. Слідчо-оперативна група Коломийського міськвідділу міліції розпочала пошук вбивці за гарячими слідами. Отримавши інформацію від випадкових свідків, міліціонери запідозрили у причетності до злочину 44-річного товариша вбитого. Громадянин, який проживає з потерпілим на цій же вулиці, раніше вони дружили, кожен день здибались, вживали спиртні напої. А через деякий час вказана особа була встановлена, запрошена в райвідділ міліції Коломиї. Коли до підозрюваного прийшли правоохоронці, свою вину чоловік не заперечував. Зізнався, що разом із постраждалим вони випивали, а тоді й виник конфлікт. Із-за чого у вас почався конфлікт? З-за того, що він сказав, що він Кандагар бомбив. В Афганістані, що він Кандагар бомбив. Я сказав, що це неправда, то там не міг бути. Він почав нашерпати, дергати і почався конфлікт. Під час якого підозрюваний, схопивши кухонний ніж, наніс 3 колоторізаних рани в область грудей і спини потерпілого. Тіло загиблого направили у морг Коломийської центральної районної лікарні для подальшого судово-медичного дослідження. Підозрюваного у вбивстві затримали. Потерпілого сім'ї немає, у підозрюваного була сім'я, він на даний час розлучений.
Діти, двоє дітей. По даному факту порушено кримінальне провадження по статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство. Чоловікові загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. У Івано-Франківську з'явились новітні пристрої зв'язку і контролю за арештованими. Відтепер правоохоронці зможуть контролювати осіб, що знаходяться під домашнім арештом, за допомогою спеціального електронного браслету. Київська компанія, що стала постачальником GPS-браслетів, провела у Івано-Франківську презентацію та навчання для правоохоронців щодо використання нової техніки. Перші 10 отриманих пристроїв міліція планує розподілити по всій області. У зв'язку зі вступом у дію нового кримінально-процесуального кодексу передбачено запобіжний засіб, який дотепер в Україні не практикували – домашній арешт. У зв'язку з цим Міністерство внутрішніх справ закупило спеціальні електронні браслети. Їх використовують у парі з мобільним пристроєм контролю. Є електронний браслет, який кріпиться на ногу або на руку підконтрольної особи. От. І є мобільний пристрій. Також є ось комплект устаткування, пульт для активації, деактивації браслету, ну, набір викруток для встановлення та демонтажа обладнання, а також програмне забезпечення. Місце розташування особи, яка носить браслет, система враховує за допомогою супутників GPS. Якщо особа відходить на недозволену відстань, сигнал тривоги піднімає на ноги правоохоронців, відповідальних за підконтрольну особу. Антивандальні властивості є однією із найважливіших характеристик спецбраслета. Загалом уся система має багаторівневий захист від механічних і електронних способів позбутися її нагляду. Система забезпечує ще й голосовий, інтерактивний та текстовий обмін повідомленнями з людиною. Тобто у потрібний момент працює аналогічно до мобілки чи рації. Подзвонити або ж надіслати повідомлення на мобільний пристрій контролю зможуть тільки працівники міліції. Сама ж підконтрольна особа також може зв'язатися із закріпленими за нею правоохоронцями через цей апарат. Відділом зв'язку МВС в департаменті матеріального забезпечення МВС отримало 10 комплектів електронних засобів контролю. Планується дане, що буде діяти по цілій області дана схема. Буде через GPS-сигнали отримуватися інформація з майже з кожного населеного пункту, де буде проживати особа, який буде обрана дана міра запобіжного заходу. Орієнтовну вартість не можна сказати, але це було все придбано за рахунок бюджетних коштів. Було видано централізовано через департамент матеріального забезпечення. Російський художник Сергій Баловін живе без грошей, у буквальному сенсі слова. Митець стверджує, що навіть у наш нелегкий час можна обійтися без банкнот. Він без проблем мандрує світом, причому жодного дискомфорту від дірок у кишенях не відчуває. Як вижити без жодної копійки, знає Богдан Малецький. Прожити без грошей у 21 столітті можливо. Принаймні так стверджує російський художник Сергій Баловін. Наприклад, проживав у 5-зірковому готелі Шанхаю. Ідея натурального обміну зародилася в Китаї, де він розпочав обмінювати портрети на побутові речі. За время существования проекта я пришел к мысли, к выводам, что в принципе можно попытаться жить без денег. Поставить такой эксперимент и все денежные отношения заменить натуральным обменом. Зараз проект переріс у масштаби навколосвітньої подорожі. Художник каже, що вже побував у 12 містах Росії та України, а жити без грошей вдається досить успішно. От зараз 28-й день моєго кругосвітного путешествия, которое началось в Воронеже, в городе, где я родился и вырос. Все эти 28 дней мне не пришлось ни потратить ни копейки денег, и чувствую себя прекрасно, наверное, даже лучше гораздо, чем когда пользовался деньгами. До Івано-Франківська митця запросив Руслан Райтер. Їхнє знайомство почалося зі спілкування на інтернет-форумі. Коли дізнався про його подорож, вирішив не зволікати. Ми з ним поспілкувалися. І в результаті затоваришували там в соцмережах. І коли він півроку тому приблизно оголосив, що збирається в навколосвітню подорож, я, не роздумуючи, запросив його в Івано-Франківськ. Подумав, це цікаво для людей, оскільки такий, ну, непересічний персонаж, скажімо так. Цікава філософія у людини. Сергій Баловін каже, що найкращими подарунками є продукти харчування та оплата мобільного зв'язку. Подарувати корисні речі для подорожі, а взамін отримати портрет, прийшло не так багато івано-франківців. Кажуть, їх захоплює такий спосіб життя. Спосіб життя дуже цікавий. Я не знаю, чи я би змогла такому способу життя жити, але загалом вчора в нас була зустріч із молоддю. Він розказав, як він дійшов до цього, досить цікаво. Тобто молодець, що тримається, не знаю, наскільки часу його вистачить, щоб дійсно без грошей
взагалі прожити, тому що в людини завжди виникають якісь потреби. Гарно, що побачити, можна побачити багато цікавого, знати, що тобі подарують, як люди до тебе ставляться. А з іншого боку, ну, можна просто подорожувати, але не настільки глобально. Після Івано-Франківська Сергій Баловін поїде до Кишинева. Звідти у Стамбул, де зустрінеться з художником Олегом Майбородою, що зараз подорожує виключно на велосипеді. Там митці об'єднають свої проекти. Наталія Фармус, Богдан Малецький, програма «Події НТК». 7 березня о 14-й годині у Палаці культури «Народний дім» відбудеться святковий концерт «Її величність – жінка» за участю заслужених артистів України Алли Кобилянської, Михайла Попелюка, дуету «Писанка» та інших. А 8 березня у Міжнародний жіночий день у Катедральному соборі Преображення Христового відбудеться урочиста архієрейська свята літургія. У цей день владика Микола Сімкайло разом із вірними молитимуться за здоров'я жінок Коломиї. Запрошуються молитовні спільноти, жіноцтво та всі охочі. Початок о 10-й годині. У Коломию приїхали боксери із Одеської та Донецької областей. У столиці Покуття вони провели тиждень. Мета – навчально-тренувальний збір. Чим займалися хлопці та дівчата на Прикарпатті, дізнавалася Мар'яна Мацьків. Вже більше 10 років у Писанкове місто з'їжджаються кращі боксери України на навчально-тренувальні збори. Цього разу Федерація боксу Коломиї разом з фізкультурно-спортивним комплексом «Локомотив» приймали майбутніх учасників чемпіонату України серед школярів. За цей час короткий вони повинні встигнути все і добре потренуватися, і, звичайно, поїхати на Буковелі. Вони вчора були, їм дуже сподобалось. Тут команда з Донецької області, з Маріуполя. Так що вони сніга фактично і не бачили. От. А якщо там сніг і бачили, то не бачили його кольоровим в Маріуполі. А так то вони, звичайно, тут йде двох-трьохразова тренування, і вони на сьогоднішній день інтенсивно такий час будуть проведені в Коломиї. В першу чергу ми міняємося трошечки культурою. Не всі діти будуть боксерами великими, але ми до них їздимо в Іллічовське море, вони до нас приїжджають в гори. Вони між собою спілкуються, вони на російській мові спілкуються, ми на українській. І така от своєрідна. А з другої сторони, ну, у них свій бокс, у них своєрідний там східники, вони більш трошечки десь сміловіші. У нас теж свій підхід. Тренування у них по-своєму специфічне. У нас також від них далеко не відстаємо. Так і міняємося практикою, опитом. Навчально-тренувальний збір відвідали близько 30 юних спортсменів. Це боксери з Івано-Франківської, Одеської та Донецької областей. Разом з хлопцями та дівчатами приїхали також їхні тренери. Тут взагалі все проходить великолепно, база отлична. Ми вже тут не перший раз, ми сюди, я приїжджаю постійно, тому що тут отлічні умови для тренувань, нас добре приймають. Нам тут дуже подобається. Особливих спортсменів привіз тренер з Маріуполя Микола Бенедисюк. Усі вони – вихованці школи-інтернату. Та брак батьківської любові і родинного тепла не заважає юнакам досягати успіху в боксі. На Прикарпаття вони прибули, аби вдосконалити свою майстерність. Дуже здорово. Во-первых, зал дуже хороший. Во-первых, дуже приємно смотреть на такой зал. Если бы такие залы были у нас в Украине, у нас результат был намного лучше. Мы очень довольны. Нас хорошо встретили, разместили в гостинице. Боксом занимаюсь 5 лет уже. За это время провел много поединков. В большинстве держал победы. В Коломы нас очень хорошо встретили. Нас отвезли на Буковель. Там мы покатались на лыжах. Нам очень понравилось. Всем и мне, конечно, в первую очередь. Я никогда не забуду эту поездку. Очень хорошо, конечно, нас встретили. Навчально-тренувальний збір пролетів як один день, розповідають його учасники. За цей час спортсмени встигли і попрацювати, і відпочити. Тепер боксери готові виборювати перемогу на чемпіонаті України серед школярів. У Івано-Франківську відбулися 45-ті міжнародні змагання із легкої атлетики «Прикарпатська зима-2013». У змаганнях брали участь команди із Польщі, Білорусі, Молдови, а також 9 областей України. Команду нашої області представляли вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 – відділення легкої атлетики. Глядачі були свідками напруженої боротьби на різних дистанціях. Не осоромилися і найсильніші з наших земляків. На п'єдестал пошани пощастило піднятися кільком вихованцям Коломийської легкоатлетичної школи. Відразу три нагороди різного гатунку наші спортсменки завоювали у секторі стрибків у довжину. Золота нагорода в активі Лопачак Юлії. Срібну медаль отримала Палійчук Іванна, а бронзу завоювала Тригуб'як Тетяна.
Ще одну бронзову нагороду до обласної скарбнички поклав Рогович Олексій, виборовши її у запеклій боротьбі поміж 60 учасників бігу на 400 метрів. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. У цей день, 5 березня 1860 року, у селі Радівцях на Буковині народився Ярослав Окуневський, син Іполита, учень Коломийської гімназії. У Віденському університеті Окуневський був головою студентського товариства «Січ», а також співредактором «Слов'янського альманаху». Військовий мандрівник, автор нарисів із кругосвітніх подорожей, адмірал флоту, начальник медичного управління штабу військово-морських сил Австро-Угорської імперії. Ярослав Окуневський нагороджений лицарським орденом Франца Йосифа, орденом Почесного легіону Франції, хрестом іспанської королеви за заслуги на морській службі, а також китайським імператорським орденом дракона та удостоєний найвищого титулу мандарин. При уряді Західноукраїнської Народної Республіки Ярослав Окуневський був творцем та керманичем української санітарної місії у Відні, звідки вислав українській Галицькій армії 4 вагони медикаментів. Він помер 24 жовтня 1929 року, а похований у Городенці. Також 5 березня 1875 року у селі Спасі народився Ілько Гаврилюк, син Дмитра, письменник, перекладач і педагог Коломийської гімназії. Ілько Гаврилюк помер 8 січня 1947 року у місті Мінстері, що в Австрії. 5 березня 1911 року в селі Стежницях Ліського повіту на Лемківщині, тепер Польща, народився Михайло Черешньовський, син Матвія, скульптор-монументаліст, педагог, громадський діяч. Він випускник Коломийської школи деревного промислу. Від 1944 року Михайло Черешньовський на еміграції, де створив пам'ятники багатьом діячам української культури. Помер наш славетний земляк Михайло Черешньовський 20 липня 1994 року в Нью-Йорку. А ще 5 березня 1926 року у селі Верхньому Березові, тепер Косівського району, народилася Євгенія Генек, донька Петра, вишивальниця, ткаля, заслужена майстриня народної творчості України, яка закінчила Коломийське педагогічне училище, керувала гуртком художньої вишивки в Коломийському палаці піонерів. Від 1977 року твори Євгенії Генек неодноразово експонувалися на республіканських та міжнародних виставках. Вони зберігаються в приватних колекціях України, Канади, Сполучених Штатів Америки, Франції, Італії, Японії.